Буде сьогодні декілька мені таких тематичних блоків віршів. Перший з них буде такий «Мінський городський». І назва першого вірша, мені здається, така недоречна в цій ситуації. «Музику повітря». З вечоркових сеансів, подати, як і на механіки, приходять до хати одночасово з коровами. Трамваї у наші звінять на тихих ускраїнах, де хліб ураз-пораз розорвують шматповерховики. Час забирає голос, зміняє кольори на чорно-білу стужку, неумольно щовкає. Сябри і вороги звикло міняються ролями і бомбосповіші робляться конспірасовками. Пора надиходить збирать кам'яні спотикання і мозломен руїнов, покинутих бомбами, щоб не позбитися набитих недавно навиків. Герої подполья, гурмою, супольно з полонними, відповідно з усіми правилами маскировки, будують кордонний город, блитають карти, щоб війна, коліна от і вернеться, вже не здоліла. Познать те саме вулиці. І заблукав. Припинков уже не йдуть з голови. На вулиці шумно і тлумно, неотульно і пильно. Замкнуті двері собору і жовтої церкви. На Раковській вулиці спить некранута вільня. Ти крутиш по городі, де ні хвилини не жив. Йом інший, чужий, ніколи тобі не належав. Одного й не міє, притішено, бить за межі. Звався оповдній годинник на ратушній вежі. Розбитая мари, і часу неумольного такт, удар за ударом тобі адмирає. 12. Ти хочеш навечно застатися в цих дворах, пойсти, заблукать і ніколи назад не вертатися. Червона пісня лунає, ніби з-під землі, ляниве, співає і плаче, невтішно і глухо. А в небі кружляють анели, ніби мотилі, і город старий засипають тополевим пухом. Мой любимый район, район Минска, где я народился, вырос и превратился в то, что есть теперь. Разумеется, там по тексту, где это находится. Обминаючи шерый дом, недоречный, тяжкий, грувастки, солнце свесилось лифтором со звонницей пожарной частки и спынилось на межи недоречных кометных джунглей. Де хатинки, як міражі, притулилися вздовж чигунки. Де спомінув і марав схов, де мовлива яблунь варта, де відбит дитячих снов не нанесене на карту. Де в колодежах спять свяки, не придушене бетоном, де загулки і тупіки заховали своє імени, де надії на лепший збіг, нерозбуране дощенту, де вертаються до себе діти городу без легенду. День до вечора, тихо мне, солнце в небе давно поснуло, ветер песни спевая мне, лишь понишенных часом булок.